Робота над новим генпланом Івано-Франківська майже завершена. Залишилося лише провести громадські слухання у Крихівцях та здійснити експертизу документу. Про це розповіли у міському департаменті містобудування та архітектури. Загалом, за словами посадовців, івано-франківці до коригування найважливішого документу міста долучалися активно. Було зареєстровано більше сотні звернень. У деяких було по десятку пропозицій. Втім, спеціальні анкети, розроблені департаментом для залучення думки громадськості, чимало івано-франківців проігнорували. Тим не менше, більшість пропозицій стосувалися зміни призначення земельних ділянок і будівництва нових доріг. То в когось є там городня земельна ділянка, в когось якась підсадибну житлову забудову. Хочуть змінити на садибну чи хочуть змінити під багатоповерхову. Були пропозиції від людей, які в принципі цим займаються, стосовно внесення змін до вулично-дорожньої мережі. Серйозні пропозиції, гарні пропозиції стосовно і транспортних розв'язок, і якихось об'їзних доріг, і так далі. А от щодо кількості зелених зон, то вона в Івано-Франківську буде відповідати нормативам. За словами чиновників від архітектури, до офіційного списку таких місцин занесуть береги річок та інші території. Коли саме місто отримає новий генплан, посадовці наразі сказати не можуть. Усе залежить від того, скільки часу збиратимуться пропозиції у Крихівцях. А на саму експертизу документа піде приблизно місяць. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.